Судьи готовы? Команды готовы? Контрольная проверка снарядов. Да, чуть. Да, уже почти. Три, два, один, поехали. Мы сбили всем, давайте заново. Три, два, один, старт. Підтримали команди свої, підтримали. Давай, давай! Давай, пошел! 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 Дав
Серёжа, делай! Давай, Серёжа! Ви последній засчитали? Ну він не достає до перекладів. Ви последній засчитали, блядь. Ще три, ще три. Володя, держимся! Сильный! Да, Вовчик, да! Можешь ждать, давай! Убил, блядь! Банул рэпа! Давай! Тяжко! Закрывай! Можно, Володя, можно! Все! Туда! Вашій обласній команді підтримує. І команда звірі фінішує. Thank you.
Виноти є. А для гостів нашого заходу, нагадуємо, зараз в центрі міста на Михайлівській площі відбувається чемпіонат з функціонального багатоборства «Клесфіт» серед підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України та команд міста Житомира. Будь ласка, підтримуємо учасників, які зараз під пекучим сонцем виконують тяжкі фізичні вправи. Команди готові? Судді готові? Секундочку. Судді готові? Команди готові? 5, 4, 3, 2, 1, старт! Наші гості, які підійшли недавно, комплекс складається з трьох частин. Зараз наші дівчата виконують 30 калорій на греблі та 30 калорій на аербайки.
Після того буду виконувати піднесення ніг до перекладини. Підтримуємо наших дівчат за перші змагання, в яких участвують спорт світу в Житомирі, саме дівчата окремої команди. Починається другий етап піднесення ніг до перекладини. Юля, быстрее, Тут екватор вже пройшли 15 разів, виконали 12 разів. Це всього 5 калорій. Саме складність кросфіту виявляється в тому, що кожну фізичну якість потрібно розвивати однаково, щоб виконувати однакові умови, всі вправи. Команда «Пантера». Перше направлення, зверніть увагу, учасники починали однаково, відстали на цілий етап, потім догнали своїх опонентів і на даний момент, скоріш за все, ще й випереджують своїх опонентів. На третьому направленні теж працюють швунги. Вправа, яку виконує дівчина, називається швунги. Третє направлення, час.